Її вели на смерть. Вона це знала. І серце птахом билося у грудях. Вже милості до себе не чекала, бо співчуття не бачила у людях. Та й хіба можна співчувати? Адже з перелібу взяли її і винна. Закон Мойсея справедливо каже, камінням вбити за таку провину. Не оправдовувалася, мовчала. Слова нічого б не могли змінити. Якби не так, то, мабуть, би кричала, щоби простили, як хотілося жити. Але вели на смерть. Страшні хвилини очікування першого удару, а потім ще і ще, поки загине, прийнявши таку страшну смертну кару. Чекаялась за гріх у серці? Мабуть, бо привели до того, про кого чув уже, напевне, кожен. Спитали люди ті у нього. Учителю, ця жінка перелюбна, на самім вчинку удалось спіймати. Закон Мойсея каже, що осудна. А ти що скажеш? І вони в чеканні дивились пильно на того равина. Вже дратувало всіх його мовчання, бо очевидною була провина. Ну, а вона стояла поміж ними і, можливо, до кінця не розуміла, чого прийшли сюди словами тими. Але надія в серці зажевріла, бо він мовчав. Писав собі щось долі і не зважав на їхні запитання. Та коли не вгавали, встав поволі і «Хто з вас без гріха, то перший кидай камінь!» Та й знов схилився. Серце затремтіло. Вона одна була посередині. Здавалось, вже й каміння полетіло. І гине, гине у своїй провині. Але помалу всі один за одним розходитися стали. Старші, менші, не ведена за місто уже жодним. Лишили й ті, які спіймали перші. Зосталася одна і та людина. Чи ні? Месія, посланець від Бога, бо хто б іще міг за таку провину не вести побивати на дорогу? А він поглянув, що нема нікого, крім неї, каже, «Де ті, що судили? Не бачу винувателя я твого». Ніхто не осудив, усі лишили. Ніхто, о Господи, і я не буду. Іди і більше не гріши. Щаслива, він дав їй те, чого вже не забуде. Можливість жити по-новому. Диво. Це диво і сьогодні Бог звершає. Життя скалічене гріхом, рятує, провини тяжкі, що гнітять, прощає, і стогін серця зраненого чує. Але слова його «Іди і більше не гріши» лунають досі, щоби чогось не сталося тобі гірше. Він знов і знов про це попереджає. Так добре бути прощеним, спасенним і у Христі життя почати нове. Та все це може стати надаремним, коли почнемо ми грішити знову. Не легковажмо милосердям Божим, і те, що дав Він, дуже дорожімо, бо гріх нас від Христа відвести зможе, і долю кращу Він у нас відніме. «Іди і більше не гріши», – Бог каже. «Вкарбуймо в серце кожне слово, щоби врятоване Ісусом життя наше було по-справжньому
і назавжди нове.